2,5 мільйони доларів і 8 років очікувань. Технологічний комплекс з виготовлення ортопедичного взуття, який Хмельницьке державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство отримало ще у 2009-му, нарешті запрацював. Щоправда, не повністю. Запустили поки що окремі дрібні машини. Найпотужніші ж стоять. Усе тому, що протезному і досі не повернули програмне забезпечення, яке було речовим доказом у кримінальному провадженні. На сьогодні ми вже практично ввели його на баланс. 93% від цього обладнання. Лишилося в нас дві таких складових цього обладнання. Це леварна машина і програмний комплекс. Це дві одинички. Якщо нам повернуть диски і повернуть флешечку, у нас комп'ютерщики є, практично можна буде зразу і програмний комплекс ввести в експлуатацію. Громадські активісти, які контролюють процес введення в експлуатацію імпортного обладнання, впевнені, якби не вони, то техніка б і досі простоювала б. Нагадую, розбірки навколо комплексу розпочалися на початку цього року, коли громадськість дізналася про дороговартість обладнання на Хмельницькому депопі. Тоді навіть звинуватили директора протезного у зраді. З 2009 року обладнання простою в силу невідомих громадськості причин. Керівництвом заводу замовчується цей факт і не виконуються заходи по запуску обладнання в роботу. Цей факт в умовах війни прийнято називати, я скажу, як я думаю, зрадою. Щоб проконтролювати роботи із запуску установки, домовились створити робочу групу. За кілька місяців співпраці з заводом комплекс частково запрацював. Однак активісти переконують, цього замало. Дещо зроблено, але дуже небагато. Основне – це леварний комплекс, який стоїть в мене зараз за спиною. Основну вартість тягне цей комплекс. Якщо його запустити, то на цьому можна просто для підприємства заробляти гроші. За версією керівництва заводу, запустити основні елементи не вдається через відсутність програмного забезпечення. До того ж, у заводу не вистачає грошей на закупівлю достатньої кількості матеріалів для такого потужного виробництва. Немає й можливості конкурувати з приватниками, бо протезний залежний від державної політики. Сьогодні в державі є політика і уряду, і всіх, що звертається в основному не на ортопедичне взуття, а основний буде такий напрямок взяти, це на реабілітацію. Реабілітація воїнів АПТО, наприклад, реабілітація діток з ДЦП, тому що це сьогодні така ніша, яка на сьогоднішній день якби відкрита. Тобто держава бере основний курс і сьогодні в бюджеті передбачається фінансування на протезування, саме протезування та реабілітацію. Тож, перш ніж вімкнути обладнання наповну, потрібно добре подумати, куди збувати продукцію. Бо ринок ортопедичного взуття вже поділили приватники. Шукати будуть і активісти, і керівники протезного. Бо кажуть, попри усі суперечки, ціль у них одна – розвивати хмельницьке підприємство.